депутатських фракціях. Колеги, дякую вам за розуміння і конструктив. Працюємо далі. Я запрошую до трибуни Андрія Гудзя, керівника департаменту комунальної власності. Колеги, нагадаю, що в розділі другому про питання власності пункт перший ми вже розглядали. На жаль, він не набрав достатньої кількості голосів. Пункт другий про повернення приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва сфери управління державних установ і організацій. Доповідає Леонід Антоненко. Леоніда Антоненка запрошую до трибуни для доповіді. Колеги, будь ласка, займайте свої місця. Це дуже важливий проект рішення. Я прошу уважно послухати, я багато часу не займу. Я хочу нагадати вам, що минулого року наша комісія з питань власності надала у постійне користування у нову оренду 58 тисяч квадратних метрів комунальної власності. Це є ємність ринку оренди, нова ємність, яка була створена минулого року. Про що мова йде у цьому проєкту рішення? Що ми повертаємо до ринку оренди 135 тисяч квадратних метрів нерухомості, яка сьогодні займається різними відомствами державними і установами, які не сплачують жодної копійки орендної плати за ці приміщення. Одночасно минулого року ми передали державним відомствам і установам десь приблизно 16 тисяч квадратних метрів у орендне користування, за яке вони сплачують 3% від ринкової вартості цього майна. Тобто є така дискримінація одних і тих самих орендарів. Ми сьогодні пропонуємо цю дискримінацію прибрати, збільшити надходження до місцевого бюджету на 101 мільйон гривень на рік. І прохання підтримати у другому читанні. Усі поправки, які надійшли до комісії, до другого читання, комісія підтримала. І тому я вважаю, що без окремого голосування цих поправок, оскільки я як суб'єкт звернення не заперечую проти них, я прошу поставити цей проєкт рішення на голосування у цілому. Будь ласка, записались до обговорення Пишняк з цього приводу. Не бачу. Кутняк з цього приводу? Будь ласка, Бондаренко Володимир Дмитрович. Доброго дня. Батьківщина, Бондаренко. Шановний доповідачу, ми дуже детально розглянули цей величезний документ на засіданні комісії з житлово-комунальних проблем. І вважаємо, що в принципі і в подальшому ви не повинні ігнорувати наявність такої комісії, яка дивиться на питання, пов'язані з житловим фондом, ну, своїми очима. Наприклад, в будинках, де є співвласність, а от ті приміщення, про які ви говорите, вони є співвласністю, і ми внесли від імені комісії декілька адрес. У вас є там і в письмовій формі, їх треба зняти. Вони не можуть розглядатися як такі, які не мають ніякого відношення або належать чисто громаді. Вони належать на правах співвласності двом або більше власникам в цьому будинку. Ці адреси названі, і це підпункти 187, 189, 190, 195, 196. А, вибачте, ви, мабуть, про програму приватизації. Пане Антоненко, я прошу вас не перебивати виступаючого. Зрозуміло, будь ласка, колеги, хто ще з цього приводу записаний? Буділо, будь ласка. Харченко готується. Шановне товариство, Михайло Боділов, фракція «Свобода». Ну, я, по-перше, що хочу сказати, що у нас існує певна дискримінація, тому що зараз ми, по суті, надаємо безкоштовно приміщення під розміщення державним установам, організаціям, які якраз фінансуються державного бюджету безкоштовно, хоча держава робить абсолютно по-іншому. Вона надає приміщення для комунальних установ наших організацій
за відповідними ставками, ставками 3-5%. Тому, на нашу думку, це проєкт рішення. Ми його підтримували, як і на комісії, і вже підтримували в першому читанні. Також вносили правки, і хочу сказати, що фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» буде його підтримувати. Але також, товариство, хотів звернути вашу увагу, будь ласка, прошу від фракції. Бо ми маємо проблему з тим, що держава не фінансує оренду комунального майна територіальної громади міста Києва. Про це я вже говорю дуже давно, ще й в минулому році подавав проєкт рішення про звернення до Кабінету міністрів. На жаль, Кабінет міністрів не дослухався до Київської міської ради і до громади міста Києва і не заклав в державному бюджеті на 2017 рік кошти від оренди, відповідно для оренди майна територіальної громади міста Києва. І ми з вами можемо отримати величезні проблеми з тим, що ці приміщення всі, вони в результаті будуть або звільнені, або будуть накопичуватися на них борги на цих наших комунальних підприємствах, які зараз вимушені через таку неефективну політику, на жаль, нинішньої держави, сплачувати всі необхідні податки, в тому числі земельні податки за ці приміщення, а держава не платить за це жодної копійки. От я хотів до вас, Леонід Васильович, так само звернутися. Що ми будемо робити з державою, або запрошувати сюди представників Кабінету міністрів для звіту, нехай пояснюють, чому вони не закладають кошти, або ми будемо приймати якісь інші рішення, тому що, товариство, питання дуже кричуще, десятки мільйонів гривень бюджет недоотримує від оренди майна, які ми здаємо державним установам зараз. Дякую. Дуже дякую за запитання. На мій погляд, відповідь дуже проста. Приміщення – це такий самий ресурс, як енергетика, як вода, як теплопостачання. І якщо хтось не сплачує, то наші монополісти вже навчилися адмініструвати ці речі дуже добре. Тому ми, як власник відповідного майна, маємо показати, що ми є власник, який вміє рахувати, який вміє приймати відповідальні рішення. Ми запросимо на засідання нашої комісії заступника міністра фінансів. Ми вже домовилися з ним про те, що він прийде на засідання комісії після того, як це рішення буде ухвалено, і ми будемо шукати разом з Міністерством фінансів графік входження у ці платежі. Якщо будуть не платежі, будемо приймати відповідальні рішення. Дякую, Леонід Васильович. Будь ласка, пан Харченко. Харченко, фракція «Солідарність», Дніпровський район. Шановні колеги, я повністю підтримую цей проєкт рішення і прошу підтримати весь зал. Ось чому. Перше, це відновлює конституційну справедливість з точки зору рівності суб'єктів господарювання. Але в даному випадку це відновлює ще і адекватність, тому що держава проводить системну дискримінаційну бюджетну політику по відношенню до бюджету міста Києва. Я є автором проєкту рішення, схожого за аналогією, фактично, по землі. Коли я вважаю, що за земельні ділянки в місті Києві державні підприємства, а також органи державної влади, повинні платити такі ж самі кошти, як і платять приватники. Тому я прошу підтримати цей проєкт рішення і прошу підтримати мій проєкт рішення, коли він вийде в зал, щоб за землю ми теж зрівняли рівні умови державу і інші суб'єкти господарювання. Ми отримаємо набагато більше, ніж ми не отримаємо від держави за... Колеги, оскільки я почув від всіх фракцій підтримку, від представників всіх фракцій підтримку цього проєкту рішення, чи потребує воно подальшого обговорення? Тим більше друге читання. Потребує подальшого обговорення? Пропоную без голосування, 6 правок. Колеги, ставиться на голосування зазначення... Один момент. Колеги, оскільки цей проєкт рішення готувався для голосування у грудні, то я пропоную редакційно врахувати, замість визнати такими, що втратили чинність з 1 січня 2017 року, з 1 березня 2017 року, і далі з цією правкою проголосувати в цілому. І разом усіма з тими правками, які надійшли, були підтримані і комісією, і суб'єктом звернення. Колеги, правку зачитано паном Антоненком, вважаємо за редакційно. Оскільки в другому читанні розглядаємо зазначений проєкт рішення, спочатку голосуємо правку, яка була проголосована профільною комісією, потім голосуємо проєкт рішення в цілому. Ні в кого немає зауважень до процедури. Ставлю на голосування правку, підтриману профільною комісією.
З редакційною правкою, само собою. За 86, проти 0 утримався один. Рішення прийнято. Колеги, ставиться на голосування проект рішення в цілому. Визначаємось. За 91, проти 0 утримався один. Рішення прийнято. Пункт 3, колеги, про передачу основних засобів реабілітаційного обладнання комунальної власності територіальної громади міста Києва в державну власність. Доповідає Гудзь Андрій Анатолійович, будь ласка. Дякую. Добрий день, шановні депутати. До вашої уваги пропонується проєкт рішення Київради про передачу основних засобів. Це реабілітаційне обладнання, яке належить до комунальної власності територіальної громади міста і закріплені за територіальним центром соціального обслуговування надання соціальних послуг Шевченківського району міста Києва у державну власність до сфери управління Міністерства оборони. А іншими словами, сталося в 2012 році обладнання це знаходиться у нас на балансі нашого комунального територіального центру, але не відповідає його діяльності. Воно медичне, і тому цей центр заключив у 2014 році договір з Міністерством оборони, а саме з головним воєнним госпіталем про використання цього обладнання. На сьогодні воно використовується в госпіталі Міноборони, лікує поранених в АТО і так далі. Андрій Анатолійович, зрозуміла ситуація, зрозуміла з даним обладнанням. Колеги, ніхто не записався до обговорення. Ставлю на голосування, прошу визначатись. За 99, проти 0 утрималось 0. Рішення прийнято. Будь ласка, наступний. Дякую, депутати. Наступний проект рішення про надання дозволу приватному підприємству Dave Oil на демонтаж основних засобів, зазначених у додатку, з відкладальною умовою після будівництва нових інженерних мереж, введення їх в експлуатацію та безоплатної передачі до комунальної власності територіальної громади міста Києва у встановленому порядку. Зрозуміло. Ставлю на голосування, колеги, визначаємось. За 101, проти 0 утрималось 0. Рішення прийнято. Будь ласка, наступний Дякую. Проект рішення. Наступний проект рішення про надання дозволу Подільському районному управлінню головного управління МВД на списання шляхом продажу на аукціоні за початковою вартістю, визначеною за результатом незалежної оцінки транспортних засобів, визначених у додатку. Андрій Анатолійович, є запитання одразу в депутатів до вас. Мєліхова готується Назаренко. Зараз будете мати можливість відповісти. Дякую. Мєліхова, будь ласка. Не з цього приводу, Назаренко, будь ласка. Назаренко, будь ласка. Назаренко Володимир, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я до кінця не розумію, чому така поліція, яка, до речі, дозволяла собі бити і затримувати націоналістів, яка дозволяла вчора затримувати депутата Київської міської ради, точніше, вчора Черкаської міської ради затримала депутата і вилучила у нього рації і пластини для бронежилету. То у мене питання, як такі поліції ми зараз можемо взагалі якесь майно давати користуватися? Вони понакупляли собі пріусів, порозбивали ці пріуси, а зараз вони хочуть списати і за рахунок Київської міської ради купити собі ще автомобіль. Хай ремонтують і чинять те, що у них є. Але, дякую, да. Але, і ще раз повторю, ні на які поступки для полегшення життя такої поліції йти не можна. Хай виправляються спочатку. Будь ласка, Андрій Анатолійович. Дякую, да. Шановний пане Володимире, ну, дійсно, є питання до самої тематики, але ж відбулось таким чином, що ще в 2002 році ці транспортні засоби були передані районною радою Подільською
у відповідну сферу управління цього управління внутрішніх справ. Тому, на жаль, все вже зроблено до нас. Дякую, будь ласка, Буділов. Буділов, будь ласка. Дякую. Михайло Буділов, фракція «Свобода». У мене є конструктивна пропозиція. Я зробити інвентаризацію, перевірити всі транспортні засоби територіальної громади міста Києва, які є у власності саме громади, які ми передавали будь-яким державним установам і організаціям, і всі їх повернути в місто Київ, а якщо їх стан вже незадовільний, то всі продати на аукціоні. І від цього отримати кошти бюджету. Тому що поліція дійсно поповнила свій автопарк зараз на десятки мільйонів, на сотні мільйонів, то й на мільярди гривень. І неприпустимо є, що ми віддаємо їм будь-які транспортні засоби, і вони ними користуються. Дякую. Дякую, пане Михайле. Мені подобається ваша пропозиція з приводу продажу з аукціону тих транспортних засобів, які не їздять. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 84, проти 0, утрималось 12. Рішення прийнято. Будь ласка, наступний проект рішення. Дякую. Наступний проект рішення про передачу в оренду нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва згідно з додатком. Мова йде про товариство Crystal Education Group, вулиця Плеханова, 6А. Цей проект рішення вже розглядався в сесійному залі, набув дискусії відповідної, був відправлений в профільну комісію власності, і яка проголосувала його з відкладальною умовою. На цю комісію неодноразово запрошувались представники цієї комерційної організації, і комісія погодилась з цією пропозицією, але з умовою внесення змін до договору оренди, а саме майбутнього. У срок не пізніше, ніж через 18 місяців з дати укладання договору оренди, я не буду зачитувати, мова йде про інвестиційні зобов'язання орендаря на суму не менше 24 мільйонів гривень, його зобов'язань проводити там безкоштовне навчання і так далі. Це рішення комісії власності від 13.12.16 року. Прохання підтримати із врахуванням цього рішення. Дякую. Будь ласка, Тетяна Мєліхова, готується Наталя Шульга. З цього приводу, Тетяна, не з цього. Шульга з цього приводу, готується Леонід Антоненко. Шановні депутати, це питання має відношення до того, що ми підтримуємо приватні навчальні заклади. Єдине, що я хочу зазначити, що якщо ми приймаємо такі умови, які називаються інвестиціями в таких розмірах, то тоді треба дати поправку, що це повинно бути не на 3 роки, а на довший період часу. Тому що якщо ці інвестиції зроблені, а потім не подовжений договір оренди і не може дитячий садочок функціонувати, це у нас буде скандал. Тому я пропоную додати поправку до не 3 роки, а 10 років. Я можу прокоментувати, я принципово департамент не заперечую, але в цьому випадку необхідне нотаріальне посвідчення договору оренди, при цьому повинні бути зареєстровані речові права на це майно. Дякуємо, Андрій Анатолійович. Будь ласка, Леонід Антоненко. Анатолій Шаповал з цього приводу. Прошу підготуватись. Будь ласка, пане Леоніде. Шановні колеги, я хотів би як співдоповідач цього питання виступити. Можливо, трошки більше, ніж 1 хвилина. Це з приводу тих поправок, які ми ухвалили на засіданні комісії. Це дуже важливий проєкт, оскільки він такий засадничий для наших подальших проєктів такого плану. Це найбільша, мабуть, площа орендна, яку ми передаємо в оренду. І передається вона з інвестиційними зобов'язаннями, це перше. Друга, вона передається
за умови, що інвестор створить у цьому дитячому садку ту кількість місць, яка буде мінімальна, яка буде погоджена з районною адміністрацією. Третє, сума інвестицій складатиме не менше 24 мільйонів гривень. Звідки ця сума взялася? Я кажу, до 24 мільйонів, але не менше 17 мільйонів. Звідки ця сума взялася? Департамент освіти. Дозвольте, не виключайте, будь ласка, пан Антоненко мікрофон. Він співдоповідач по всіх питаннях в цьому розділі. Департамент освіти підготував перелік дитячих навчальних закладів, які сьогодні не використовуються за призначенням і які потребують значних інвестицій. Суми інвестицій були включені департаментом до цього листа. В цей лист або перелік потрапило це приміщення, а також потрапило інше приміщення, яке ми сьогодні будемо розглядати у Дніпровському районі. Департамент порахував, що на відновлення цих дитячих навчальних закладів потребуватимемо 24 мільйони у кожному випадку, разом десь приблизно 50 мільйонів гривень. Далі, нам на комісію завітав голова району, і він казав, що ми вважаємо за доцільне у цих приміщеннях створити, відновити комунальні навчальні заклади, і для цього, власне, потрібні ці інвестиції. Але на запитання, чи отримав голова району підтримку від бюджетної комісії, і чи забюджетовані ці витрати у бюджеті, ми отримали відповідь, що ні, цих витрат немає. З огляду на це, комісія прийняла, на мій погляд, виважене рішення, яке є компромісним. В чому полягає цей компроміс? Він полягає в тому, що комісія бере під власний контроль виконання інвестиційних зобов'язань і створення того мінімального кількості місць навчальних, яке визначить район. Це важливо, тому що це не має бути ексклюзивна освіта для декількох десятків дітей. Це має бути заклад, який запропонує такі умови навчання, які будуть привабливими саме для тої кількості дітей, які мають навчатися у цьому навчальному закладу відповідно до плану. 150 осіб, або скільки там район визначить. І якщо ми одночасно створюємо умови для заповнення цієї ніші приватної освіти, ми економимо бюджетні кошти, ми залучаємо інвестиції, і це відбуватиметься під депутатським контролем, то у такій редакції комісія надала свою згоду на створення цього приватного навчального закладу за цією адресою. Я наголошую на тому, що 10 років – це правильний підхід. Це правильний підхід. Я правильно розумію, пане Леоніде, що підтримує суб'єкт подання вашу правду? Останнє. Це правильний підхід. Але ці 10 років ми надаватимемо рішенням комісії, це входить до компетенції комісії, за умови, що у передбаченні цим контрактом, цим рішенням терміни інвестиція буде здійснена. Тобто це має бути стимул для того, щоб з інвестицією не затягували, щоб вона була здійснена у повному обсязі. Я даю публічне обіцяння сьогодні, обіцянку, що ми 10 років надамо і будемо працювати у напрямку надання відповідних гарантій інвестору у разі, якщо інвестор виконує свої зобов'язання. Да, департамент повністю погоджується, сказано. Дякую. Приємна така згода департаменту і комісії профільної. Колеги, будь ласка, Анатолій Шаповал. Анатолій Шаповал, «Батьківщина». Шановні колеги, ми вже з вами в цій сесійній залі розглядали це питання, і тоді я вже чітко говорив, що громада, і я як представників громади категорично проти. Хочу сказати, що дещо уточнити з приводу того, що голова Дніпровської районної державної адміністрації дійсно виносив це питання після зустрічі з колективом трудовим, батьківською радою, і категорично проти. Да, ми знаємо, що вона не пройшла комісію, бюджетну комісію. І мені дуже дивно, що шановні колеги, депутати з Дніпровського району не підтримали. Маючи профіцит бюджету величезний, мільярдний, ми не змогли, так скажемо, виділити 24 мільйони на комунальний дитячий садок. Ось нам роздавали матеріали на попередню сесію, що міський голова бореться за садочок, щоб повернути комунальну власність на Троєщині, а тут чомусь хочемо віддати в приватні руки. Ми вже бачили, в мене на Микільській Слобідці по такій схемі вже інвестиції вклали один садочок. Але в умовах соціального зубожіння 5-7. Дякую, будь ласка, пан Гуманенко. Гуманенко, будь ласка. З цього приводу. Гуманенко, фракція «Батьківщина».
Я вчора буквально був в районному управлінні освіти, і в районному управлінні освіти мене повідомили, що позиція саме управління освіти, щоб цей дитячий садочок все ж таки повернувся, був в комунальній власності, і відновлювати його за кошти місцевого бюджету. Більш того, вони готували проєктну документацію повністю, і вони були здивовані, навіть здивовані, що голова районної адміністрації погодився передати цю будівлю в оренду. Я нагадаю знову ж всім, що на Лівобережному масиві, на Микільській Слобідці будує десятки тисяч квартир, це будуть тисячі дітей. Комунальної власності не додається у територіальної громади. І тому ці комунальні дитячі садочки треба відновлювати і зберегти. І Дякуємо вам за інформацію. Будь ласка, Ярослав Горбунов. Шановні колеги, я хочу звернути вашу увагу на деякі моменти. Ну, по-перше, що цей проєкт вже розглядається у нас досить давно. Він попередньо розглядався на комісії, потім доопрацьовувався ще на профільній комісії. І я вважаю, що це абсолютно виважене рішення, яке повністю враховує і інтереси громади, і захищає інтереси Київської міської ради і сприяє, скажімо так, поповненню і міського бюджету за рахунок економії бюджетних коштів, і розвитку системи освіти в Дніпровському районі, зокрема. Я хочу, як колишній голова району, сказати, що середнє перенавантаження по закладах дитячої освіти дошкільної 126%. Тому район конче потребує відновлення дитячих садочків будь-яким способом, так? Це другий тезис. Ну і взагалі, враховуючи те, що у нас питання вже... Дозвольте завершити. Да, шановні колеги, і враховуючи те, що питання неодноразово розглядалось і в сесійній залі, і на профільних комісіях, я прошу зараз підвести риску під обговоренням і перейти до голосування. Дякую. Колеги, дійсно, є порозуміння між комісією і департаментом, підтримується правка комісії. Ставлю на голосування пропозицію пана Горбунова щодо припинення обговорення зазначеного проекту рішення. Ставлю на голосування зазначену пропозицію. Визначаємось, колеги. За 80, проти 0, утрималось 17, рішення прийнято. Колеги, чи наполягає хтось на обов'язковому виступі від фракції? Не бачу, ставлю на голосування зазначений проєкт рішення по суті. Прошу визначатись. З правками комісії. За 76, проти 20, утримались 1. Рішення прийнято. Наступний, будь ласка. Дякую. Наступний Б8 доповідає, наскільки я знаю, Леонід Васильович, да? Якщо з трибуни. Будь ласка, Леонід Васильович, звідки зручніше? З трибуни. Запрошуємо вас. Шановні колеги, цей проєкт рішення, до якого сьогодні ми пропонуємо внести поправки, ми його ухвалили минулого року. І, на мій погляд, ми трошки поторопилися з тією редакцією, в якій ми ухвалили цей проєкт рішення. Мова йде про те, що ми віддали в оренду. Леонід Васильович, даруйте, я перебиваю вас. Хочу звернути вашу увагу на те, що зазначений проєкт рішення ми... Можливо, я продовжу. Ви доповідаєте сьомий? Восьмий. Восьмий. Будь ласка. Колеги, я нагадаю, ми віддали в оренду муніципальні тенісні корти інвестору, який обіцяв громаді створити там сучасний спортивний тенісний центр і вкласти інвестиції. Ми тоді підтримали цей проєкт рішення, але ми забули про те, що теніс – це елітний вид спорту,
який потребує залучення до нього талановитих дітей, які, на жаль, не мають для того фінансових ресурсів. Про що йде мова? Орендар надіслав нам лист, я зараз його зачитаю, цей лист, в якому він погодився надавати знижки учням дитячих навчальних ДЮСШ, дитячих юнацьких спортивних шкіл. Знижки протягом 2 годин кожного дня з 15 до 17 години. Ось як цей лист, його ми отримали 12.09.16 року. І він каже, так, враховуючи соціальність цього проєкту, товариство підтверджує свої наміри та не заперечує проти внесення змін до вищезазначеного рішення КМР, якщо надання на пільгових умовах дитячо-юнацьким спортивним школам в оренду корти 50% знижка з 14 до 16 та використовувати об'єкт виключно за його призначенням. Тому ми цей лист опрацювали у комісії і запропонували комісію врахувати цю позицію інвестора, який відійшов від принципу, який використовується у нас широко в бізнесі, віджати. Так? Тут не віджати, тут створити партнерський діалог з громадою. І діалог той полягає у тому, що люди, які не можуть собі дозволювати сплачувати повну вартість оренди цих кортів або гри на цих кортах, вони отримують знижку, якщо вони будуть зараховані до дитячих юнацьких спортивних шкіл. Я думаю, що це є прикладом соціального партнерства нашого бізнесу із громадою, і ми мусимо підтримати цей намір і внести відповідні зміни до проєкту рішення. Колеги, управління правового забезпечення надало свої пропозиції до нашого проєкту рішення. Ми ці пропозиції на комісії з питань власності підтримали. І тому я пропоную проголосувати цей проєкт рішення з урахуванням думки управління правового забезпечення і з урахуванням тих напрацювань, які комісією були розглянуті. А є інші дві поправки, які я хотів би поставити на індивідуальне голосування для того, щоб отримати підтримку депутатського корпусу. Дякую, колеги. Колеги, чи з цього приводу хтось записався до обговорення? Ніхто не записався. Пане Леоніде, ви маєте самі правки? Так, ці правки вам роздані. Будь ласка. Колеги, ставлю на голосування зазначений проєкт рішення за основу. Прошу визначатись. Колеги, прохання підтримати пропозицію орендаря. За 43, проти 0, утрималось 23. Рішення не прийнято. Андрій Анатолійович, будь ласка, наступне. Андрій Анатолійович, прошу вашої доповіді по наступному проєкту рішення. Дякую. Наступний проєкт рішення Б9 про передачу в оренду нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва єдиному претенденту на право оренди згідно з додатком. Мова йде про приватний навчальний виховний комплекс «Київ», дошкільний навчальний заклад, спеціалізована школа, із врахуванням рішення комісії власності щодо доповнення пункту 2 рішення додатковими умовами договору. Мова йде про практично ідентичну ситуацію, що була з Crystal Education Group. В розділі власності. Да, пункт 9. Це теж інвестиційні зобов'язання для майбутнього орендаря, в якому він повинен здійснити ремонт нашого навчального закладу на суму не менше 25 мільйонів. І точно ж така редакція, яка тільки що дискутувалась, і точно така ж тематика, яка дискутувалась питання тому. Прохання підтримати. Це ще раз зменшує навантаження на бюджет. Це дає можливість вносити інвестиції у місто Києва та розвиває навчальну інфраструктуру. Прохання підтримати. Будь ласка, Васильчук записався до обговорення.
Доброго дня. Вадим Васильчук, об'єднання «Самопоміч». Цей садок знаходиться в Дніпровському районі, знаходиться в нашому окрузі. Він вже більше 10 років не працює. Там що тільки не намагалися зробити, і готель, і потім ще щось. Фактично зараз це є нарешті знову можливість відновити його. І тому я би просив колег підтримати цей відновлення цього садка. Тим паче, що комісія освіти робила також робочу групу. Ми виїжджали, спеціально дивилися спільно з управлінням освіти. Вони повністю також підтримують відновлення цього дитячого садка. Навпроти, буквально через дорогу, там є комунальний дитячий садок. Тому, колеги, прошу проголосувати, щоб цей дитячий садок нарешті був відновлений і громада могла користуватися. Щиро дякую пану Васильчуку за підтримку цього проекту рішення. Будь ласка, Гуманенко, готується Странніков. Гуманенко, фракція «Батьківщина». Ну, знову ж, комунальну власність ми передаємо в оренду. І саме більше, що турбує в цьому випадку, що ми передаємо такі об'єкти єдиному претенденту без конкурсів або якихось умов інвестиційних. Я вважаю, що єдиному претенденту не передавати не можна. Треба, якщо у нас є вільні садочки і нема потреби в їх в даному регіоні, в даному мікрорайоні, то потрібно оголошувати конкурси, проводити відкриті конкурсні торги. І тоді, можливо, з'являться у нас більш ефективні і більш нові власники, інвестори. Дякую. Будь ласка, дякую. Будь ласка, Странніков, готується Бондаренко. Шановні колеги, ну от ми продемонстрували, справді, два питання тому продемонстрували, яким має бути підхід до подібного роду об'єктів. Має бути інвестор, має бути економія бюджетних коштів, інвестор має вкладати і робити там не лише приватні групи, але і групи комунальні. Але між тим питанням і цим питанням я би не ставив би знак рівності, оскільки дане питання зовсім інше. Тут передається за 1 гривню в оренду єдиному претенденту, який без будь-яких гарантій на сьогоднішній момент може взяти і робити там просто приватні групи без будь-яких комунальних. Я би просив би не підтримувати, і депутати Дніпровського району так само категорично проти цього питання, оскільки його потрібно як мінімум довивчати і справді або проводити конкурс, або отримувати чіткі інвестиційні зобов'язання по даному об'єкту. Дякую. Будь ласка, дуже багато записаних депутатів до обговорення. Якщо є в когось пропозиція завершити обговорення, я буду ставити її на голосування, але озвучте її. Будь ласка, Леонід Антоненко, як співдоповідач. Шановні колеги, я хочу підкреслити, що ми на комісії це питання розглянули і схвалили у абсолютно ідентичний і той самий спосіб, який ми щойно схвалили відносно Пліханова 6. Жодних тут відмінностей немає, і це була моя принципова позиція, оскільки це два аналогічні об'єкти. Попит на ці об'єкти вивчався, він вивчався в газеті «Хрещатик», і надійшло лише одне бажання в одному випадку і інша одна заявка в іншому випадку. Конкурс у нас, відповідно діючим законодавством, оголошується, якщо протягом вивчення попиту надходить дві заявки, дві або більше, надійшла лише одна від одного інвестора. Це по-перше. По-друге, щодо створення комунальних груп. Ані в Пліханова 6, ані в цьому питанні немає жодних комунальних груп. Прошу не спотворювати зміст цих проєктів рішення. Їх немає. Якщо можна, я як співдоповідач, мені ще 30 секунд. Вибачте. А що є? Є обов'язок створити мінімальну кількість місць, щоб це було не 30 місць, наприклад, або 50, елітна освіта, а щоб це була та сама кількість місць, яка б там була, якщо б цей садочок був комунальний. І якщо цінова політика буде встановлена на тому рівні, що люди не зможуть собі дозволити цю кількість місць, то такий договір оренди підлягає достроковому розірванню. Це дуже важливо, колеги, і прошу не змішувати. Тому я пропоную підтримати цей проєкт рішення в той самий спосіб, який ми підтримали аналогічний за Пліханова 6. Жодних підстав для того, щоб не підтримувати цей, а підтримувати інший, немає. Це буде неправове рішення. Дякую, колеги.
Дякую, пане Леоніду. Будь ласка, Володимир Бондаренко. Готується Олена Авраменко. Дякую. Володимир Бондаренко, «Батьківщина». Шановний доповідачу, безумовно дивно слухати пропозиції про те, щоб віддати там приватному інвестору чи якимсь іншим способом використати дитячі садки, які свого часу, враховуючи динаміку процесів, які йшли з народним населенням, були приведені до такого стану, що десятки з них перестали бути дитсадками. Десь податкова адміністрація сіла, десь різні соціальні служби і так далі. Тому, безумовно, фракція «Батьківщини» хоче, щоб в цьому рішенні чи в іншому ми зобов'язали Департамент освіти переглянути своє ставлення до використання дитячих садків, внести пропозиції по відтворенню цього дитсадка як елементу освіти, який фінансується містом Києвом і забирається у своє розпорядження знову. Ми будемо на цій лінії стояти і підтримувати таке рішення. Дякую. Дякую, Володимир Дмитрович. Будь ласка, Олена Авраменко. Готується Михайло Буділов. Фракція «Солідарність», Авраменко Олена. Шановні колеги, хочу сказати, що мова йде про об'єкт, який розташований на моєму виборчому окрузі. І я знаю, що 10 років поспіль цей об'єкт нікому був не потрібен і знаходиться в дуже незадовільному стані. Там знайшли собі місце проживання, ну, не дуже, скажімо так, люди, яких там хочуть бачити мешканці. От, там створюється, там пиянство, там, ну, ця будівля несе загрозу для перебування і проживання поряд з цим садочком, занедбаним на сьогоднішній час, для мешканців міста Києва. Тому я вас дуже прошу, я так розумію, що єдиний кандидат, він формується в результати конкурсу, а крім цього навчального закладу, нікого він сьогодні не цікавить. Тому, шановні колеги, я прошу від мешканців Райдужного масиву. Дякуємо. Будь ласка, пан Буділов. Михайло Буділов, фракція «Свобода». Дуже важливе питання, дуже схоже на тому, що ми розбирали декілька питань тому з приводу Лівобережного масиву. Я би хотів сказати, що потреба дійсно на Райдужному масиві, на Воскресенці в садочках зараз не є такою кричущою, але ви знаєте, товариство, що зараз розглядається детальний план території, вже пройшов містобудівну раду, буде скоро виноситись на сесії, буде так само громадське обговорення, і там відповідно передбачається будівництво житла поруч на вулиці Кібальтіша. Якщо в разі того, що детальний план території буде прийнятий, то буде вже тоді величезна потреба саме в комунальних таких закладах. Тому відповідно наша фракція не буде підтримувати зараз передачу цього садочку в будь-яке користування приватне. Ми вважаємо, що треба це питання доопрацювати. Прошу, будь ласка, від фракції. І провести від якраз фракції, перемовини з мешканцями Воскресенки і Райдужного масиву щодо цього питання. Адже я от щойно зателефонував мешканцям з вулиці Сірова, і мені громада говорить, що поруч знаходиться той садочок, про який було сказано, але половину садочку, який працює поруч садочок, займає фонд зайнятості. І він також знаходиться в жахливому стані. І батьки дітей цього мікрорайону виводять своїх дітей відповідно на вулицю Райдужну за метрів 300-400 від цього відповідного садочку. Тому для мене є трошки несприйнятно те, що управління освіти і районна адміністрація взагалі погоджує винесення таких питань на сесію Київської міської ради. І яким чином вони надавали дозвіл на оцінку цього садочку, надавали дозвіл на публікацію в газеті взагалі. Якщо є питання і позиція мешканців про те, що зараз це питання розглядати взагалі недоречно. Тому наша фракція, звичайно, не буде це підтримувати. І закликаємо колег повернутися до цього питання тільки після того, як буде прийнятий детальний план для цього масиву. Дякую. Дякую, будь ласка, Назаренко. Назаренко Володимир, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Повністю підтримуючи слова мого побратима Михайла Буділова, я хотів би ще звернути увагу на те, як працює Департамент освіти і доводить ситуацію до таких критичних випадків. Повірте, якби кошти Департаменту освіти не розкрадалися в шалених масштабах, то ми б зараз не мали проблем, і там би був би отримався за міський бюджет нормальний комунальний заклад. А зараз ще є проблема, коли нема переселяти цілі школи, як, наприклад, «Надія». А це приміщення стоїть пустим.
При тому, що я й повторюся, департамент освіти нераціонально використовує кошти, не отримує майно в належному стані. Тому питання, може давайте все ж таки раціонально ставитися до того, що ми маємо і використовувати правильно, а не розбазарювати і передавати в приватні руки. Дякую. Будь ласка, пан Діденко. Ярослав Діденко, «Солідарність по черзі». Значить, я хочу сказати ситуацію по закладах освіти. Позиція комісії власності була одностайна. Ми маємо бути впевнені в кількості інвестицій, які будуть вкладатися в ці дитячі садочки. Про приватизацію заборона. Це законом. Ніякі приватизації цих садочків, ці садочки, я повторюю, залишатимуться в комунальній формі власності. Вони залишаються нами. Ми завжди можемо відправити подалі цих невдалих орендаторів. Нам потрібні їх кошти, щоб вони відновлювали комунальну власність. У нас стоять садочки, вони мають працювати, вони мають брати на себе. Я взагалі-то за приватну освіту, бо я підтримую свою групу, підтримую садочок комунальний особисто через батьківський фонд. Тому мені така освіта потрібна. Оці зобов'язання, які беруть ці садочки, вони мають бути виконані. Якщо не виконані, ми в комісію власності просто відмовимося. Оператор має бути відомий і з досвідом, який буде піднімати на планку. Нові мені не потрібні, які будуть, я спробую і прошу підвести. Дякую, пане Діденко. Була пропозиція пана Діденка щодо завершення обговорення. Ставлю її на голосування. Прошу визначатись. За 74, проти 10, утрималось 2, рішення прийнято. Від фракції є наполягання, бачу, будь ласка, Тетяна Мєліхова. Шановний доповідачу, шановні колеги, фракція «Батьківщина» ні в коїй мірі не проти приватних садочків. Але ж фракція «Батьківщина» неодноразово наполягала про те, щоб фінансування виділялося на розвиток дошкільної галузі. Справа в тому, що це вже перетворилося в місті Києві на корупційну схему. Влаштувати дитину неможливо в дошкільний заклад. Якісь існують черги, записи. Це просто жахливі речі. Саме тому в бюджеті міста Києва на 17-й рік фракція «Батьківщина» домоглася виділення грошей бюджетних на будівництво дошкільного закладу в 26-му мікрорайоні, на реконструкцію дошкільного закладу, який довгий тривалий час не працює в Дарниці по Бориспільській 28. Але ж це копійки, це крохи. Тому, мабуть, і обурення в сесійній залі, і довго ми розглядаємо це питання, що треба створити всі умови для того, щоб розвивалися комунальні заклади освіти, тому що грошей не у всіх є у батьків для того, щоб дитину влаштовувати в приватні заклади. Дефіцит цих місць приводить до того, що може і стримуються різні форми власності дошкільних закладів. Тому треба вирішувати питання не тільки за рахунок бюджетних коштів будівництва закладів освіти, а за рахунок тих інвесторів, які обіцяють при розвитку інфраструктури чи забудови житла тотального, що вони будуть будувати і дошкільні заклади. Мабуть, і позиція повинна бути мера, Київради, виконавчого органу. Якщо вже розробляють ці детальні плани, чи вже забудовник пішов будувати мікрорайони, перше за все, щоб вони спочатку побудували інфраструктуру, садок, школу, а потім хай гатять це житло, якщо воно там гатиться. Дякую. Дякую, Тетяна Іванівна. Чи є ще наполягання на обов'язковому виступі від фракції? Будь ласка, Васильчук, готується Шлапак. Вадим Васильчук, об'єднання «Самопоміч». Ну, хотілося б ще раз нагадати, будь ласка, що деяким колегам взагалі, оскільки вони так зараз переживають за освіту, то хоча б, щоб були їхні представники в комісії освіти. Бо якось ми переживаємо вже за освіту виключно, коли це питання виходить в сесійну залу, а до цього дослідження цих питань не відбувається. Тепер з приводу цього мікрорайону. В цьому мікрорайоні є ще три садки, які не відновлені, фактично не функціонують за своїм прямим призначенням. Крім цього, третє, звичайно, я повністю згоден з тими, хто говорить про те, щоб управління і департамент освіти
готували документи по відновленню таких дитячих садочків, тим паче, що у нас профіцит бюджету, як ми постійно про це підкреслюємо. Щодо цього окремого випадку, ми вже говорили, саме те, що тут є інвестиційні зобов'язання, саме те, що є колектив, який готовий відновити цей дитячий садочок, ми саме про це і підкреслили, що потрібно відновлювати такі речі, тому що вже 10 років ми показуємо, що виконавча влада є взагалі неспроможною зробити нормальну пропозицію. І завдяки цьому хоча б приватний інвестор може нарешті відновити цей дитячий садок. Четверте. Колеги, я би був трошки уважніший, коли ми слухаємо одне одного. Колеги, я прошу поважати виступаючого, будь ласка. Будь ласка, пане Васильчук, продовжуйте. Колеги, займіть місця свої. Буквально вчора у нас на комісії освіти була дуже гаряча дискусія з приводу того, що в нас немає куди відправити колектив спеціалізованої школи «Надія». І через це є конфлікт між інтернатом та школою «Надія». Будь ласка, у нас повно дитячих садочків, які не функціонують за прямим призначенням. У нас є повно комунального майна. Замість цього ми стикаємо лбами два колективи – інтернат та спеціалізовану школу. Тому хотілося б, щоб виконавча влада, яка готує такі пропозиції, готувала їх більш детально. Ще раз, колеги, закликаю підтримати відновлення дитячого садочку, який 10 років не працює тільки тому, що ми з вами не приймаємо відповідного рішення. Дякую. Дякую, пане Васильчук. Я сподіваюся, що колеги вас почули. Будь ласка, Алла Шлапак, готується Олена Авраменко. Переходимо до голосування. Шановні колеги, ви знаєте, я закликаю тверезо оцінювати ті чи інші проекти рішень. Те, що стосується питань освіти і відновлення роботи дитячих садочків, це має залишатися і бути пріоритетом нашої роботи саме комунальної форми власності. Те, що стосується приватної освіти, давайте не плутати грішне з праведним, тому що те, що стосується передачі в оренду приватним фірмам, які розказують про те, що вони вкладуть, зроблять і так далі. У нас є дуже розвинений сектор приватної освіти в Києві. І, Володимир Валерійович, мені б дуже б хотілося, щоб на сесії, так само, як по землі, тут дуже всі фотографії, ще щось. От коли ми розглядаємо такі питання, нехай нам управління готує освітню історію тих фірм, які претендують і які виграють цю одну гривню. Щоб ми розуміли, що в них не лише є кошти, які вони готові вкладати в ці приміщення, а у них є освітня історія. У них є історія вже роботи в приватній освіті, де вони довели якісні освітні послуги. І те, що стосується приватних закладів в цілому, я можу назвати зараз десяток приватних закладів, які не мають можливості і не мають можливості отримати навіть доступу до інформації, щоб конкурувати за приміщення навіть комунальної власності. Тому нам необхідно створити дійсно реєстр тих садочків. Якщо він є, то опублікуйте його, який сьогодні використовується не за призначенням, або як стоїть пустим. І в такому випадку, по-перше, має бути міська програма відновлення роботи цих садочків. І те, що стосується приватних закладів, ми маємо допускати до конкурсу тільки ті фірми, які мають, я ще раз кажу, історію освітніх послуг. Тому те, що стосується даного питання, фракція «Єдність» голосувати не буде принципово. І я дуже прошу, щоб наступні питання, які будуть пов'язуватись з освітою, давайте думати про якість, а не про кількість. Тому що ми вже дітей харчуємо через систему ProZorro. Коли за ціною ми втратили якість харчування. Тому давайте через конкурси не виплеснути з водою дитину. Дуже прошу. Дякую. Дякую вам, Алла Васильівна, за слушну пропозицію. Мені здається, що, бо наскільки я зрозумів з доповіді, що ми маємо зараз приміщення, яке знаходиться в жахливому стані, 10 років не використовується. І якщо б ми зараз мали підтвердження, фотофіксацію цього приміщення, яке там знаходиться, і підтвердження того, що підприємство, яке хоче там зробити садочок, має досвід в цій роботі, і цей садочок, залишаючись в власності комунальної громади, там буде зроблений ремонт, і діти зможуть туди піти, тим самим зменшивши черги в державні садочки, то ми би мали в тому числі голоси і вашої фракції. Тому, Андрій Анатолійович, прошу врахувати інформацію Алли Васильівни і мати інформацію з цього приводу. Будь ласка, Олена Авраменко, переходимо до голосування. Я хочу наголосити на тому, що якщо ми зараз не приймаємо рішення, то на Райдужному масиві залишається полузруйнована будівля.
Це по-перше. По-друге, я хочу дійсно підтримати Аллу Васильівну і вивчити досвід єдиного претендента. Чи займаються вони навчальним процесом, чи є в них досвід роботи. Тому я пропоную Володимиру Володимировичу перенести на наступне засідання розгляд цього питання. Колеги, ставлю на голосування... Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. З правками комісії. За 23, проти 10, утрималось 48. Рішення не прийнято. З приводу... Будь ласка, мікрофон пану Антоненку. Колеги, у нас відбулися консультації з фракцією «Батьківщина» щодо питання внесення змін щодо умов оренди тенісних кортів СМЕШ. І ми прохання таке повернутися до голосування, і я маю надати пояснення, чому саме цей проєкт рішення такий важливий для того, щоб його підтримати. Я маю право за регламентом прохати повернутися до голосування. Маєте. Ставлю на голосування пропозицію пана... Ви з цього самого приводу, Тетяна Івановна? Будь ласка, пані Мєліх. Шановні колеги, не відбувалися консультації з фракцією «Батьківщина», може, з окремими депутатами хтось щось говорив? Відбувалось, не відбувалось. Пан Антоненко має право, гарантоване йому регламентом. Ставлю на голосування його пропозицію щодо повернення до голосування по пункту 8 порядку денного. Прошу визначатись. За 45, проти 0, утрималось 19. Рішення не прийнято. Андрій Анатолійович, які у вас пропозиції? Один, шановний, я прошу в порядку 37 статті регламенту, друга частина, повернутись теж до розгляду питання 27-го загальних питань. Це програма, міська цільова програма управління об'єктами комунальної власності. І ось з яких причин. Ну, на мою думку, і всі бачили, що перша програма в першому читанні прийнята більше 80 голосами. Потім комісія профільна з питань бюджету готувала цю програму до другого читання і проголосувала одноголосно. Але ж, дякуючи в лапках політичним заявам, я думаю, що депутати не набули змоги дочитатись до суті цієї програми. Я буквально, вказуючи два пункти... Андрій Анатолійович, з усією повагою розумію всю важливість того, що ви хочете сказати, але для того, щоб мати можливість обговорювати, повинні депутати за це проголосувати. Макаров, будь ласка. Включіть мікрофон пану Макарову. Колеги, ми прийняли це питання в першому читанні. Прийняли це рішення в першому читанні. Яким чином це відбувалося? Прийняли за основу, потім не набрали необхідної кількості. Чи набрали необхідної кількості? Ні, не голосували. Андрій Анатолійович, ми прийняли за основу в першому читанні, вже деталі не мають значення. Воно потім попало в профільну комісію. Протягом 7 днів депутати подали свої пропозиції. Зараз комісія розглядає ці пропозиції. Теоретично по... Олег Анатолійович, даруйте, з усією повагою, я вас переб'ю. Це ми не говоримо зараз про пункт перший в питанні власності, про програму приватизації. Хоча я прокоментую вам цю ситуацію. Вона була прийнята і вважалась би прийнятою в першому читанні, якщо б не була проголосована на засіданні. Зараз у нас йде продовження засідання. Якщо Андрій Анатолійович буде просити повернутись, він також буде мати право повернутися і до програми приватизації. Але зараз він говорить про програму управління комунальним майном, яка є пунктом 27 в розділі «Загальні питання». Вона один раз ставилась на голосування, не набрала голосів. Має право Андрій Анатолійович просити про повторне голосування як суб'єкт подання. Ставлю на голосування його пропозицію. Колеги, прошу визначатись.
Колеги, ставлю на голосування пропозицію пана Гудзя. Прошу визначатись. За 65, проти 24, утрималось 13, рішення прийнято. Андрій Анатолійович, тепер маєте можливість прочитати два важливих пункти, які ви хотіли депутатам. Не голосуючи за цю програму, шановні депутати, ми відповідно до суті повинні побачити, що, наприклад, перший пункт цієї програми, якщо ви подивитесь, це 27-й пункт загальних питань. Створення вільного доступу громадян до інформації використання майна комунальної власності. Тобто, не голосуючи за цю програму, ми позбавляємо громадян доступу до комунальної власності вільного, а це, наскільки я знаю, було платформою всіх депутатських фракцій. Далі йдемо. Створення, впровадження, супроводження компоненту претензійно-позовної роботи. Мова йде про ті об'єкти, які були вкрадені в комунальній власності, щоб ми могли змогу в автоматичному режимі їх захищати. Потім, та інші компоненти. Потім, мова йде про те, щоб ми зареєстрували в місті Києві речові права на всі об'єкти комунальної власності. На сьогодні жахлива ситуація, Леонід Васильович про це казав, 5% всього зареєстровано власності комунальної. Чому? Відповідно до законодавства, сама реєстрація комунальної власності проходить безоплатно, але технічна інвентаризація БТІ потребує коштів, і які необхідно виділити балансоутримувачем. А в іншого механізму, крім через міську цільову програму, такого не існує. Крім того, ця програма передбачає, шановні депутати, оцифровку даних БТІ, про що ми кажемо вже декілька років. Ми ж всі знаємо, що архіви БТІ до 2013 року знаходяться тільки в письмовому вигляді, і громада не має доступу туди. Прохання підтримайте, бо по суті ця програма означає наведення порядку в комунальному майні і доступ громадян до комунального майна міста Києва. Ваша Дякую. Доповідь була доступною, Андрій Анатолійович. Я сподіваюся, депутатським корпусом ви були почуті. Ще послухаємо голову профільної комісії. Будь ласка, Леонід Антоненко. Співдоповідь робити. Співдоповідь, будь ласка, з цього питання. Співдоповідь, будь ласка, пане Антоненко. Андрій Анатолійович, дозвольте співдоповідачу. 5 хвилин по регламенту, будь ласка. Шановні колеги, фракція «Самопомочі» і Міші, ми виступаємо проти цієї програми. Проти не тому, що ми вважаємо, що ті заходи, які в цій програмі записані, вони погані заходи. Проти тому, що внаслідок ухвалення цієї програми ми отримуємо протилежний результат. У нас є аналогічна програма, я вже згадував про неї, «Електронна столиця». Ми вже більше року з цієї програми намагаємося отримати 2 мільйони гривень на фінансування відкритості стану інформації щодо оренди комунальної власності. Жодної копійки нам не фінансують з цієї програми, хоча програма ухвалена. А що фінансується за цією програмою? Фінансується захист державної таємниці. 10% цієї програми було витрачено, і ці кошти направлені на захист державної таємниці. Тобто замість того, щоб пріоритизувати ті цілі, про які тут на трибуні доповідач шановний казав, ми ухвалюємо програму, а потім з неї висмикуємо якісь 2 або 3 пункти, про які жодного слова на трибуні не було сказано, і саме на ці пункти йдуть кошти. По-друге, ми очікували би від департаменту мінімального прогресу у тих зусиллях, які ми сьогодні в комісії приймаємо для того, щоб відкрити ту саму інформацію. Жодної кооперації з департаментом інформатизації департамент комунальної власності не надає. На наш погляд, визначення департаменту комунальної власності як головного і єдиного відповідального за цю програму – це є помилкою. Відкриття інформації, автоматизація процесів має відбуватися у тісній співпраці з департаментом інформатизації. Зараз відбувається конфлікт між цими департаментами, і ухвалюючи цю програму, ми лише поглиблюємо цей конфлікт. І останнє, колеги, 9 місяців ми
намагаємося за повної підтримки керівника профільної комісії зареєструвати 5 об'єктів комунальної власності за рахунок орендарів, які там орендують ці приміщення, для того, щоб їм надати можливість укласти довгостроковий договір оренди. Жодного прогресу нема, усе гальмується, кошти є, усе є, нема політичного бажання, нема бажання, вибачте, палець о палець ударити для того, щоб зрушити ці процеси з місця. Щойно ми побачимо, який принаймні прогрес у питаннях створення тієї бази даних, яку ми створюємо вже злітку минулого року, щойно ми побачимо хоча б будь-який прогрес у реєстрації тих правочинів, про які я йду, ми будемо вважати, що ця програма направлена на щось созидательне, вибачте, за російську мову. Зараз це ми розглядаємо як спробу створити ще один канал, за яким буде використовуватися бюджетні кошти, вибачте, не за призначенням. Ми не бачимо жодного прогресу у реалізації попередньої програми, яка називається «Електронна столиця». Продемонструйте нам цей прогрес, і ми будемо підтримувати аналогічні програми. Дякую. Дякую вам. Будь ласка, Сергій Артеменко. Готується Володимир Назаренко. Можна відповідь, дуже коротку ремарку. Коротку ремарку, якщо можна. Погоджуючись з Леонідом Васильовичем щодо необхідності реформ, і з деякими речами ми можемо подискутувати професійно, в деяких випадках ситуація виглядає протилежним чином, я можу сказати одне, що ця програма вже рік розглядається, а півроку на сесійному залі. В комісію бюджету, яка була профільною по підготовці цього рішення, і колега розповідав, яким чином проводиться друге читання і готується проєкт рішення, не надійшло жодного зауваження від депутатів. Це зрозуміло, Андрій Анатолійович. Дякую. Будь ласка, Артеменко. Консолідарність. До речі, я хотів сказати, Леонід Васильович, півроку ми обговорюємо цей проєкт рішення. Ніхто не заважав надати письмові пропозиції та зауваження вам, як голові профільної комісії, нам на комісію або до цього проєкту рішення. Це перше. По-друге, тільки що ми обговорювали садик, дитячий садочок. І там йшла мова про те, що потрібно надавати на 10 років. Да, потрібно. Але для цього потрібно оформлювати право власності. І саме ця програма, комплексна програма, передбачає початок вже оформлення права власності. Пропоную всім її підтримати, проголосувати, і далі, якщо будуть запитання, зауваження, в робочому порядку вносити ці зауваження. Зараз відмовляти, не давати можливість працювати департаменту і адміністрації в цьому напрямку, це неправильно, шановні депутати. Тому пропоную підтримати і рухатись далі. Дякую. Дякую, пане Артеменко. Будь ласка, Володимир Назаренко. Зараз, пан Антоненко, ви відразу. Назаренко Володимир, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Від фракції, будь ласка. Шановні колеги, шановний Володимир Володимирович, повністю розуміючи необхідність створення даної програми прозорості системи комунальної власності, я хочу підтвердити, що дана програма потрібна. Але гарною метою ви, як Геббельс, прикриваєте велику брехню. І тут прозорість закінчується. Закінчується прозорість на використання бюджетних коштів. А саме, це є окрема програма, незрозуміла, як вона буде імплементуватися в єдину систему Smart City, як вона буде приєднана до центру обробки даних, як вона буде приєднана до цієї комплексної програми «Електронна столиця». Це все має бути єдина система, а не окремо створена. І тут починається але. Або ви робите окремо, що є злочином проти Київської міської ради, київського бюджету, київської міської громади, або ви імплементуєте в цю систему і приймаєте умови, які вам буде диктувати одіозний корупціонер Назаров. Так от, дякуємо. Я від фракції просив. Перепрошую, не перебивайте мій виступ. Або ви приймаєте ті умови, які вам диктує корупціонер Назаров. І тут починається зловживання. На тендерних умовах дискримінаційні умови тендеру виставляються, сертифікати безпеки потребуються. Ви вже близько двох разів пробували оголошувати схожі тендери, але були змушені їх відміняти. У вас не виходить розікрасти ці гроші на цю програму. Ну не вийде, поки Київська міська рада, поки Київська міська державна адміністрація не проведе комплексний аудит, не вижене цього корупціонера Назарова з 502 кабінету, який невідомо чому там знаходиться, і не почне працювати прозоро. А зараз
Ви просто працюєте і руйнуєте те, що створюєте. Не буде воно системно працювати, поки не буде імплементована в прозору систему, а не будете закулісно розкрадати кошти, виділені на, які хочете виділити на цю програму. Слава нації! Будь ласка, Леонід Антоненко. Це було не запитання, а виступ. Будь ласка, Леонід Антоненко. Колеги, я довго не буду витрачати ваш час. Я лише скажу вам, що якщо ми бажаємо отримати оті результати, про які йдеться у цій програмі, нам не слід сьогодні її підтримувати. Тому що програма, на жаль, не забезпечить досягнення цього результату. От і все. Дякую, пане Леоніде. Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатися. Колеги, займаємо свої місця, голосуємо. За 64, проти 30, утрималось 11. Рішення прийнято. Шановні депутати. Будь ласка, Андрій Анатолійович, які пропозиції? Я теж в порядку 37 статті 2 частини прошу повернутись до розгляду питання першого власності, а саме внесення змін до програми приватизації комунального майна територіальної громади. Будь ласка, пан Макаров. Колеги, я продовжу свій виступ, який стосувався програми приватизації. Минулий раз на нашому пленарному засіданні ми прийняли це питання за основу. Відповідно до регламенту, депутати мали змогу протягом 7 днів подати свої пропозиції для підготовки проекту до другого читання. Зараз комісія, наскільки я знаю, профільно опрацьовує ці пропозиції. Оскільки ми засідаємо вже другий тиждень, і коли ми писали регламент, ми не передбачали, що таке відбуватиметься, то я вважаю, що зараз доповідач намагається зловживати правом. І від нас залежить, від головуючого і від більшості залу, чи ми будемо співучасниками зловживання правом, чи ми не допустимо зловживання правом в цьому питанні. Дайте можливість у другому читанні його розглянути. Олег Анатолійович, пане Юрію, будь ласка, не викрикайте з місця, послухайте. Рішення було б прийняте, і я як головуючий вважаю, я можу помилятися, але хочу, щоб позицію мою почули і розуміли. Рішення вважається прийнятим після того, коли воно підписане. І тоді має комісія можливість по закінченню пленарного засідання розглядати його як таке, яке прийняте в першому читанні, розглядати правки до нього. Оскільки наше пленарне засідання не закінчене було, воно продовжується, а суб'єкт подання наполягає на повторному розгляді зазначеного проекту рішення, я не бачу причини, чому відмовити йому в його пропозиції. По-перше, не 7 днів, а 10 мають на пропозиції, якщо я не помиляюсь. 7, перепрошую тоді. 7 днів мають на пропозиції. Після того, коли завершується пленарне засідання, тоді буде вважатись рішення прийняте в першому читанні. І з цього моменту відраховується 7 днів, в моєму розумінні. Шановні колеги, я ставлю на голосування пропозицію пана Гудзя. Прошу визначатись. Щодо повернення до розгляду пункту першого в питанні власності. За 64, проти 36, утрималось 1, рішення прийнято. Колеги, я нагадаю, що ми проголосували зазначений, для всіх, в кого є правки, ми проголосували зазначений проект рішення за основу. Зараз маємо можливість голосувати будь-які правки, і тільки після цього голосувати рішення в цілому. Вони поки не було завершене пленарне засідання. Колеги, ми повернулись до обговорення. Будь ласка, записуйтесь. Будь ласка, ви маєте можливість їх вносити.
Колеги, будь ласка, записуйтесь до обговорення. Бондарчук, Олег записався, готується Бондаренко Володимир. Шановні колеги, відбувається порушення регламенту. Було прийнято в першому читанні. Наші колеги подали правки для того, щоб було прийнято, вони пройшли профільну комісію. Зараз нам дають можливість тільки в залі їх обговорювати. Це зовсім інша процедура. Ви порушуєте регламент і ви хочете протягнути це рішення, воно буде незаконним. Колеги, будь ласка, Андрій Анатолійович. Ну, якщо ми зачитаємо пункт 30, статтю 37, пункт 2, що хтось не бачив регламенту, то він звучить таким чином. Пункт 2. Якщо при проведенні голосування з питання порядку денного рішення Київради не було прийнято, це питання може бути повторно розглянуто на цьому пленарному засіданні за ініціативою суб'єкта подання чи доповідача на пленарному засіданні не більше одного разу відповідно до рішення, прийнятого більшості голосів депутатів від загального складу Київради. Регламент прийнятий вами. І, наскільки я знаю, переважною більшістю голосів. Будь ласка, Володимир Бондаренко, готується Максим Конобас. Дякую. Володимир Бондаренко, якось випадково там я переплутав номер питання і почав виголошувати свої пропозиції. Вони, до речі, були розглянуті на спеціальному засіданні комісії Київради з житлово-комунальних питань. Ми ставимо проблему, яка є не одиничною. Це проблема, яка стосується всього майнового комплексу. Якщо це майно знаходиться в складі житлового будинку, ну, спеціальні потрібні процедури, тому що там є співвласність всередині. І от, наприклад, до мене є, ну, пряме звернення такого, воно 190 пункт в цьому рішенні, це громадська організація «Молодь до влади», яка каже, це ж наш ОСББ. Що ж ви його хочете приватизувати, а ми до цього не маємо відношення. Тому, зняти це питання однозначно. Комісія прийняла рішення, щоб такі питання, які стосуються житла, розглядали за спеціальною процедурою. Дякую, Володимир Дмитрович. Дивіться, департамент погоджується з цим, і комісія власності, до речі, теж, оскільки... Дійсно, є проблема спільного права в житловому будинку, але і проблема в тому, що саме комунальне майно визначено у відповідних рішеннях 26-му і 284-му. І якщо воно вибуває без внесення змін до цих рішень, то це теж правовий нігілізм. Тобто там, де створено ОСББ, дійсно необхідно дійти окремого підходу. Про це наголошував і Леонід Васильович. Якщо є конкретна правка до цієї програми і є відповідний пункт, про що йде мова, де створено ОСББ, департамент погодиться з цією пропозицією. Володимире Дмитровичу, я правильно розумію, що ваша правка звучала таким чином, що потрібно виключити з програми приватизації якусь певну адресу? Скажіть, зачитайте на стенограму конкретну адресу. Будь ласка, Мєліховій включіть мікрофон. Дякую. Шановні колеги, чітка пропозиція була виголошена головою фракції Бондаренка Володимиром Володимировичем. Батьківщина наполягає виключення позиції 187 нежитлове приміщення товариства «Знахідка» Шолом Алейхема 3 літера А, 189 нежитлове приміщення товариства «Дніпро ЛТД» Кіквізи 28 літера А, нежитлове приміщення ГО «Молодь до влади» в місті Києві, Веденська 6А, літера А, нежитлове приміщення, позиція 195, нежитлове приміщення ТОВ СДК Інвест Груп Сагайдачного 69, літера А, 196, нежитлове приміщення ТОВ СДК Інвест Груп Сагайдачного 69, літера А, нежитлове приміщення 197 позиція, нежитлове приміщення. Дозвольте завершити. Uh,
Дякую. Дві позиції ще. 197 нежитлове приміщення ТОВ «Парус Реалті», Старовокзальна, 26, літера А. І 199 нежитлове приміщення ФКФ «Софія Київ», нижній вал, 37/20, літера А. Це все житлові будинки, це встроєне або підвальне приміщення, де мають право жителі будинків їх використовувати при реєстрації товариства співвласників. Дякую. Дякую, Тетяна Ванна. Дозвольте відповісти вам, ну і вказати, що ця інформація не відповідає дійсності. Ми говорили про те, що якщо приміщення знаходиться в житловому будинку, і там зареєстровано відповідне об'єднання громадян, то ми погоджуємося з тим, що необхідно підтримувати окремий підхід до таких приміщень. З тих, що ви назвали, там є приміщення не тільки в житлових будинках, в тому числі. А щодо СББ, наскільки я знаю, це одне приміщення, створено 190 позиція, вулиця Віденська. Тому з цією позицією департамент погоджується. Тільки з цією. Будь ласка, пані Мєліхова. Дякую. Шановний доповідачу, всім відомо, що зараз такий закон видан, да, що вже житлові будинки нікому не належать. І люди мають самі організовуватися в товариство співвласників. І я сказала, що люди в разі, якщо створять ОСББ, можуть використовувати ці нежитлові приміщення. То саме пропозиція Батьківщини – виключити ці приміщення і не обмежувати людей, які живуть в цьому будинку, в праві потім використовувати ці приміщення. Люди ще не встигли зареєструватися, є і правові якісь проблеми, не всі знають, що їх очікують. Фракція Батьківщини в Верховній Раді не голосувала за цей закон, але ж факт є факт. Люди покинуті на призволяще, ще й давайте в них заберемо право використовувати нежитлове приміщення. Виключити з програми приватизації, якщо якась тимчасова оренда ще може бути розглянута, але ж Зрозуміло. Тетяна Ванна, я чув дві правки, якщо я правильно розумію. Є правка щодо виключення тієї адреси, яка знаходиться в житловому будинку, де створено ОСББ, з якою погодився суб'єкт подання. Є інший перелік об'єктів, які заперечуєте. Ми можемо ставити це як дві окремих правки на голосування? Там, де суб'єкт подання погодився, не треба голосувати по регламенту. Наскільки я знаю. Будь ласка, зачитайте адресу правки, яку пропонується виключити з програми, адресу, з якою погодився суб'єкт подання. Це пункт 190 програми зведеного переліку нежилі приміщення ГО «Молодь до влади» в місті Києві, вулиця Віденська, 6, літера. Колеги, ставлю на голосування зазначену правку, прошу визначатись. Щодо виключення зазначеного об'єкту з переліку, прошу визначатись. Колеги, за основу зазначений проект рішення був прийнятий. Було проголосовано ряд правок, які також були прийняті. Ряд правок були не прийняті. Ми повернулись, голосували в цілому. Не набрало голосів за пропозицію суб'єкта подання, рішення міської ради, повернулись до обговорення. Зараз депутати далі вносять ті правки, які вважають за потрібне для того, щоб ця програма мала право бути проголосованою. В випадку, якщо правки будуть проголосовані і депутатський корпус її підтримає, вона буде проголосованою. В іншому випадку вона буде вважатись проголосованою в першому читанні, буде мати 7 днів комісія профільна для того, щоб підготувати її до другого читання. Я правильно розумію? Ні в кого нема зауважень до процедури? Будь ласка, ставлю на голосування правку пана Бондаренка щодо озвученої на стенограму адреси, яка стосується приміщення в ОСББ. Прошу визначатись. З якою погодився суб'єкт подання? За 95, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Колеги, Конобас, будь ласка.
Шановні колеги, пункт 353 продаж об'єктів шляхом аукціону, внесені житлові будівлі за адресою військовий проїкт 6, літера А, Б, В, Г, К, Н, О і П. Відповідно до листа акціонерного товариства «Київводоканал», в даному майновому комплексі знаходиться будівля побутового цеху, яка не використовується в виробничій діяльності, під літерою І. І вони не заперечують щодо включення цієї будівлі, це було б логічно включити в перелік цих об'єктів. Тому прошу доповнити пункт 353 будівлею з літерою І. І друга правка, пункт 360. По черзі, пане Максиме, ставлю на голосування пропозицію пана Конобаса, прошу визначатись. Да, департамент підтверджує, є такий лист до каналу, дійсно технічна помилка. Ставимо на голосування, колеги, визначаємось. За 64, проти 3, утрималось 12. Рішення прийнято. Будь ласка, Ольга Балицька. Перепрошую, пані Олю, перепрошую. Будь ласка, Максим Конобас, наступна правка. Друга правка. В переліку об'єктів, які підлягають приватизації шляхом аукціону, пункт 365, є нежитлове приміщення за адресою вулиці Ярослава Вал, 33, літера Б, площа 440,6 квадратних метрів. Дане приміщення планується передавати, з інформацією КМДА, на баланс комунального підприємства для створення міського бізнес-центру, тому є пропозиція дане питання зняти з переліку об'єктів. Дякую. Не заперечує департамент. Колеги, ставлю на голосування зазначену правку щодо виключення зазначеного об'єкту. Прошу визначатись. За 84, проти 0, утрималось 9. Рішення прийнято. Будь ласка, пані Балицька. Панове, хочу звернутися до вас, те, що зараз відбувається, є порушеннями регламенту і духу регламенту, і букви регламенту. Процедура, нагадаю, що процедура другого читання, демократична процедура, яка існує в усіх країнах світу, вона спрямована на те, щоб більш глибоко дослідити питання, які виникають протиріччя, щодо яких є доповнення. Андрій Анатолійович, ви є представником виконавчого органу Київської міської ради. Ну, більше третини депутатів, щонайменше, там протирічать, виступають проти розгляду цього питання зараз. Більшість депутатів реалізували своє право на подання зауважень відповідно до процедури, передбаченої регламентом. Я звертаюся до вас, це питання ні в якому разі не буде зняте. Воно буде обговорене і краще вивчене. Це вам лише на користь, ви маєте це робити. Будь ласка, припиніть це обговорення зараз, давайте підемо по процедурі, яка передбачена регламентом, розглянемо всі правки на комісії, винесемо його в зал. Я не бачу протиріч, навіщо ми зараз цим граємось. Дякую. Пані Оля, а я до вас питання. Попередня програма розглядалась відповідно до регламенту, пройшла друге читання, не знайшла жодного зауваження. І сьогодні, і на тому тижні в залі, ви кажете про демократію, вона чомусь обговорюється як суперечлива. Тому де тут демократія? Будь ласка, Сергій Гусовський, готується Леонід Антоненко. Колеги, я хотів би ось на що звернути увагу. У вівторок була погоджувальна рада. Моє розуміння погоджувальної ради передбачає, що такого ж типу питання, пане Володимир Володимирович, піднімаються на погоджувальні ради. Тому що було проголосовано, взято за основу цей проєкт рішення, після чого депутати, не очікуючи, коли там його підпишуть, подавали свої пропозиції і подали, надали свої пропозиції. Тому сьогодні на продовження цього пленарного засідання свідомо, так як питання не піднімалося на погоджувальній раді, що буде от таке цікаве повернення до розгляду, от, ну, люди могли прийти без цих пропозицій, бо вони надані вже в комісію. Проте ми повертаємося до цього голосування, починаються цитати. Там, слава Богу, депутат Вадим Ноздря на комісії по житлово-комунальному господарству надавав перелік. Дозвольте завершити. Пані Мєліхова зачитала цей перелік. Зараз його відмовляються ставити на голосування. Тобто, ну, дивіться, це насправді в чистому вигляді маніпуляція.
пропоную і прошу вас прислухатися до того, що каже певна частина зали, пройти процедуру другого читання, обговорення на комісії. Це чітко визначені рамки часові, тому не буде тут жодного затягування, про яке ви так кажете, якого так побоюєтесь. І вийти на нормальне голосування. Володимир Володимирович, звертаюсь до вас. На майбутнє наполягаю на тому, щоб такого формату трюки обговорювалися на Погоджувальній раді. Дякую. Сергій Михайлович, з усією повагою до вас, але жодних трюків і жодного протягування рішень в нас, слава Богу, за всю нашу каденцію не в моєму розумінні не було. В даному випадку, коли рішення прийняте в першому, вважається прийнятим в першому читанні, є випущене рішення, і тоді до нього з проголосованими якимись правками вони були проголосовані, і тоді комісія має можливість розглядати. Зараз записаний голова комісії, мені цікаво дізнатися від нього, чи отримав він таке рішення, чи розумів він, які правки проголосовані, і чи обговорювала комісія цей проект рішення і готувалась до другого читання. Будь ласка, пане Антоненко. Шановні колеги, я лише можу підтвердити, що відбувається маніпуляція. Ця маніпуляція направлена на те, щоб у будь-який спосіб протягнути цей проект рішення, попри те, що до нього є велика кількість зауважень і поправок від різних фракцій, від різних депутатів. Питання призначено до розгляду на наступний вівторок у другому читанні для розгляду тих правок, які були подані до комісії. Зараз цих правок при мене немає. Деяких депутатів, які зверталися із правками, вони їх немає, тому що ніхто не попередив їх про те, що замість того, щоб розглядати це питання у вівторок на комісії, виявляється, вони з голосу будуть розглядатися сьогодні. Це перше. Друге, я звертаю вашу увагу на те, що питання не є підготовленим навіть до розгляду сьогодні, про що ми наполягали минулого разу. Ми казали, що тут є декілька дуже великих об'єктів, які насправді є прихованою приватизацією землі. І ці об'єкти ми вимагали, щоб кожний цей літер І або А, який ми щойно додали, щоб ми знали, яка кількість квадратних метрів цих літер, як виглядають ці будинки, де вони розташовані, які межі земельних ділянок під цими будинками є, щоб ми знали, про що ми голосуємо. Ми, вибачте, з вами зносимо якусь будівлю туалету дворового і є його фотографія. А коли ми на Печерську приватизуємо гектари землі з якимись там сараями на цій землі, то ми не бачимо, що це за літери, які квадратні метри цих літер є, скільки там цих літер взагалі. Ці літери народжуються кожного разу, як ми повертаємося до розгляду цього питання. І я звертаю вашу увагу на те, що тут серед нас перебуває керівник компанії «Водоканал», який має конфлікт інтересу, який не може голосувати за ці питання. Це дуже цікаві питання. Чи не потрібні водоканалу ці земельні ділянки, чи це майно? Чи готовий водоканал відмовитися від цих земельних ділянок? А скільки вартість цих земельних ділянок? А які в них межі? Це все ті питання, які ми повинні були розглянути на засіданні постійної комісії. І я, як голова, наполягаю на того, щоб ми у вівторок повернулися до їх розгляду. Дякую, Леонід. Пане Леоніде, пане Андрію, мені дивно від вас, як від голови комісії, чути, що даний проект рішення був включений на порядок денний після того, коли пройшов вашу комісію. І за вашим підписом, що він є готовий до розгляду, він був включений до порядку денного. Тому мені дивно від вас чути, що він не готовий. Але сприймаю ряд аргументів. Будь ласка, Назаренко Володимир. Назаренко Володимир, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Володимир Володимирович, я просив би вас повторити і озвучити повторно ті правки, які вже були прийняті, або чітко роз'яснити, що відбувається з регламентом, як це відбувається. Тому що це повернулося до обговорення нового проєкту, і все, що було до цього проголосовано, скасовується, чи це продовження обговорення. І повторно озвучити правки. А загалом, після того, що частково було проголосовано, і знову повертатися без обговорення, говорення на комісії, не хотів наголосити, щоб ви повторно озвучили ті правки, які вже були проголосовані, або повернутися до їх голосування, щоб їх переголосувати. Чітко поставити, роз'яснити. Шановні колеги, дві секунди. Я на права головуючого хочу зробити для вас оголошення. Я вважаю, що
немає жодного рішення настільки важливого, яке може поставити під загрозу репутацію Київської міської ради. І незважаючи на те, що я вважаю, що згідно регламенту, зараз ми діємо чітко і жодним чином його не порушуємо. Я зараз оголошу обідню перерву. В цю обідню перерву я прошу регламентну комісію невідкладно зібратись і надати нам свій висновок. Чи є хоча б будь-яке порушення регламенту, і яким чином має бути прийнято це рішення для того, щоб ні в кого не було зауважень з цього приводу. Колеги, оголошується обідня перерва до 15:00. Прошу всіх бути вчасно на місці.